А в Австралії не вщухають лісові пожежі. Загинуло двоє вогнеборців. Через густий дим їхній автомобіль в'їхав у дерево. І ще троє рятувальників, що були всередині машини, травмувалися. В країні оголосили надзвичайний стан до гасіння. Полум'я залучили понад тисячу пожежників та волонтерів. Уже вигоріло більш як мільйон гектарів землі. Знищено 700 житлових будинків. Приборкати вогонь заважають засуха та аномальна спека. Середня температура повітря становить близько 42 градусів, найбільше за всю історію країни. Ми маємо віддати належне загиблим. Це герої, які відгукнулися на заклик про допомогу і за це нічого не хотіли отримати. Вони були волонтерами і просто допомагали своїй громаді. Пам'ятаємо про це.